Ну, просто в 10-11 класі от, переважна більшість школярів визначається, куди вони вступатимуть, який вищий навчальний заклад, на яку спеціальність. І фактично ну, два останні роки вони займаються тим, що готуються до складання ЗНО, тобто вивчають основні предмети ретельно. Там в школі з репетиторами працюють. Насправді це ЗНО – це велике досягнення ну, в тому, щоб подолати корупцію при вступі у вище. А з іншого боку, це біда, оскільки не можна все навчання в старшій школі зводити до натаскування, до складання тестів. Реформа НУШ була покликана якраз до того, щоб дитина могла перетворити ну, свій вибір усвідомлено робити, да? Готуватися до вищого навчального закладу 3 роки, щоб могла обрати профіль предметів, бо коли ти вчиш 22 предмети, всього потрошку, а ще маєш додаткове навантаження підготуватися до вступу в навчальний заклад, тобі просто не вистачає фізично часу. І з друзями погуляти, і глибоко вивчити ті предмети, до яких ти маєш ЗНО, підготуватися. Це така стресова ситуація. Ну, це дуже стресова ситуація. Плюс ми бачимо ще ці 2-3 роки карантину, пандемії, які дуже вплинули на якість знань не тільки в Україні, а й по всьому світу. Проводилося дослідження в 147 країнах світу, проводив Світовий банк, і вони побачили дуже великі гепи в знаннях. Навіть в таких благополучних країнах, як Нідерланди, Америка, діти втратили в знаннях десь близько 9 місяців навчання. Особливо в таких природничих науках, як математика, хімія, фізика, там, де ти сам не зміг розібратися в якійсь темі, ну, це нашаровуються ці гепи в знаннях, і діти просто самостійно, якщо батьки не мають можливості оплачувати репетиторів, додаткові заняття, ну, просто не можуть самотужки довжинути. Такий так, стресовий період, треба да. харчуватися. Добре, да, потрібно Катя, харчуватися, значить, якраз їжа дуже чудово Я просто одну бороться. Тезу хочу дуже важливо сказати. Я хочу сказати, що в Україні є сайти, де можна безкоштовно підготуватися до ЗНО. Наприклад, на Прометеусі, на Едері за допомогою там британського посольства є розроблені хороші курси з усіх предметів до ЗНО. Підготовка. Будь ласка, пройдіть пробне тестування. Якщо недостатньо знань, то їх можна підготуватися. А по-друге, я хочу звернутися до депутатів, до уряду. Виділіть, будь ласка, ще є час, можливо, фінансування для вчителів, щоб вони могли додатково займатися з учнями, які ну, мають великі прогалини в знаннях, не через власну лінощі, а через те, що вони просто під час дистанційки не змогли ну, опанувати ці знання. Оксана, я думаю, зараз якраз будете мати змогу поставити питання депутату, але перед цим додам, що заробітна плата вчителів зросла на понад 25%. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, сьогодні вчитель першої категорії в Україні отримує 13 тисяч гривень. Шмигаль також наголосив, що в рамках програми ноутбук кожному вчителю сучасною комп'ютерною технікою забезпечено понад 61 тисяча вчителів. Крім того, триває розвиток програми «Всеукраїнська школа онлайн». Там вже є 1800 різних уроків по 73 курсам. На платформі також функціонує кабінет вчителя, завдяки якому можна створювати віртуальні класи, відстежувати навчальний поступ учнів і давати зворотній зв'язок. Георгій Мазураш, народний депутат України та представник фракції «Слуга народу» долучається до нашого обговорення. Пане Георгію, вітаємо вас. Вітання. Пане Георгію, опиняємось в такій ситуації, що нам можуть почати писати вчителі і запитувати, то як отримати ноутбук? Пане Георгію, як наші вчителі зможуть користуватися новітніми технологіями задля того, щоб освітній процес в українських навчальних закладах, він дійсно був і сучасним, і динамічним, інтерактивним? Тому прошу. Ну, якщо будуть звертатися на телеканал «Рада» за ноутбуками, це буде цікавий варіант. Звісно, що треба реалістично дивитися на ситуацію і запроваджуючи якісь там новітні технології, розуміти, що далеко не всі викладачі мають змогу забезпечити себе самостійно такими технічними засобами. І, звісно, завдання ну, влади там, та забезпечити
відповідні там ноутбуки, інші якісь необхідні там інтерактивні дошки, чи що там ще потрібно в різних ситуаціях. Ви там обговорювали ЗНО, і я так вангую, як кажуть, що в майбутньому, я думаю, що можна буде, що будуть якісь зміни. Це я не говорю про якісь законодавчі ініціативи, щоб ви правильно розуміли, просто свої особисті якісь прогнози роблю, що, можливо, відбудуться зміни, які дозволять, скажімо так, розділити цей процес ЗНО на якісь етапи, коли школярі зможуть поступово там здавати якісь там сегменти, скажімо, цього оцінювання, а не так, як зазначили гостя в студії, там витрачати певний час на те, щоб готуватися цілеспрямовано до здачі ЗНО. Крім цього, я вважаю, що було б доцільно передбачити, і перепрошую, якщо я, можливо, це є, а я не знаю, передбачити, що якщо пробне ЗНО там школяр або школярка здала, бо здав краще, ніж потім основний, то давати можливість зараховувати пробний, як вдаліше. Да? Тобто, я працюю в комітеті молоді і спорту, в спорті ви знаєте, що, як правило, три спроби завжди є, так? А тут якби лише одна, тому пане Георгію, це була б ще одна спроба. От давайте запитаємо у пані Оксану, я нагадаю, що це співавторка концепції НУШ, а чи можна результат пробного тестування, якщо він набагато є кращим, аніж результат основного, зараховувати як підсумковий, щоб цей результат був в сертифікаті, який вже подається при вступі до вищого навчального закладу? Ні, це виключно спроба для того, щоб психологічно налаштуватися. Там з ЗНО є зовсім інша проблема. Минулого року, приміром, не вистачило коштів на те, щоб забезпечити дворівневу ступінь перевірки тестів. Зазвичай, щоб уникнути помилки, два експерти перевіряють тест. Якщо один експерт щось не помітив, інший перевіряє. І на це не було грошей. І це призводило до багато оскаржувань, помилок. І дуже важливо... А не було скільки грошей, щоб, наприклад, грошей. Дуже важливо, і дуже велика просьба конкретна до депутатів, якщо можна, пролобіюйте, перевірте, щоб ці гроші були. Це дуже важливо, щоб забезпечити прозорість і чесність перевірки цих результатів ЗНО, а також гроші на розвиток цих тестів, щоб вони були не пласкими, простими, щоб вони були все більше і більше наближалися до компетентностних таких подібних, які ПІЗА, які лінійки вимірювання тестів, які застосовуються у всіх європейських розвинутих країнах для перевірки знань. Бо ми зараз переходимо в новій школі на новий стандарт, який є не просто здав і забув ці знання, а які навички і вміння перевіряють. І там дуже важливо розробити під цей лінійку вимірювання, оцінювання. І дуже важливо вкласти ці гроші, в тому числі для розробки нових тестів. От для цього дуже важливо. А також не тільки техніку, а й методики для вчителів, навчання для вчителів вкластися в проведення високошвидкісного інтернету для вчителів. І 60 тисяч ноутбуків, велика дяка, що передали їх вчителям. За нашими підрахунками не вистачає ще трошечки 40 тисяч, щоб покрити всю Україну, і вчителі були з ноутбуками. Ще хочу наголосити, що 10% дітей зовсім не мали можливості навчатися, бо в них теж не було техніки і доступу до інтернету, і іноді так відбувалося в них навчання, що вчителька на велосипеді їм розвозила завдання або залишала у школі десь якісь папірці для них. Тому дистанційка була дуже важкою, і великі втрати були в знаннях у наших дітей. І зараз важливо взяти ці європейські міжнародні практики і не просто підвищити вчителям зарплати, а дати їм можливість витратити кошти на додаткові години, бо зарплата вчителям нараховується за години праці, щоб вони могли додатково позайматися з тими дітьми, які залишилися поза навчанням під час карантину. Пані Оксана, ми дуже дякуємо вам за те, що ви зараз у прямому ефірі телеканалу «Рада» піднімаєте дуже важливий пласт тем, які пов'язані з освітою, тому що освіта – це наше майбутнє. Можливо, буде коротка реакція пана Георгія Мазурашу з приводу того, що висловила пані Оксана, тому що те, що мене особисто занепокоїло, це те, що результати основного
тестування, зовнішнє незалежне оцінювання, з кожним роком вони стають все гіршими і гіршими. Я думаю, що тут повинна бути синхронна робота там виконавчої влади в особі Міністерства освіти і науки, парламенту в особі комітету профільного з питань освіти. Тому, пане Георгію, ваша коротка реакція, і будемо рухатися далі. З одного боку, ми констатуємо, що результати стають скромнішими. З іншого боку, пані Оксана пропонує ускладнити, так, якщо просто сказати там ті тести, да, тобто зробити їх інакшими, ніж тепер. Я зрозумів, принаймні, що йдеться все-таки про ускладнення їх. Да. Я думаю, що наслідки різні та різних процесів і суспільних, і там економічних, і інших там призвели до того, що у нас скромніші стають результати на тестуваннях. Але я хочу зауважити, як силою вже, так, що свого часу, коли ми вчилися в школі, наприклад, там не було ніяких у нас репетиторств, я навчався на відмінно в школі, будучи з малоімущої сім'ї, і навіть ніяких там думок про те, щоб там якісь додаткові там заняття були, і тоді ще не було. Потім там вступив до вузу без ніяких там протекцій, і тоді ще. Тобто я розумію, що ЗНО – це дуже класна річ для того, щоб більш об'єктивним зробити це оцінювання і дати шанси здібним дітям вступити там, да, на чесних, прозорих умовах до вузів. Переважно так і відбувається зараз за цією системою. Але що стосується от цього репетиторства і так далі, як не дивно, я до цього ставлюся негативно. Я вважаю, що ми маємо зробити все для того, щоб не ускладнювати шкільну програму, а навпаки спростити її і зробити її доступною для середньостатистичного учня, тому що у мене стійке враження, і це стосується не лише останнього часу, коли я там 2 роки з хвостиком є нардепом, а й просто весь час я звертав увагу, що у нас програми, як правило, ускладнювалися, і вони орієнтовані переважно, як ми жартуємо, на кіндервундера, да, на вундеркіндів, да, на тих більш здібних школярів. А такі там скромнішими здібностями вони часто опиняються в становищі, коли вони вже безнадійно відстали, і вони просто відвідують школу там, як кажуть, для галочки, там протирають штани. Тому я вважаю, що ті зміни, які відбуваються зараз, для того, щоб поступово там в старших класах діти могли там десь рухатися, умовно там хтось, можливо, якісь професії вже буде зможе там опанувати в рамках школи. Ми теж свого часу там хлопці отримували там в кінці, після, якщо повно 10 років навчалися, там могли в останніх роках там отримати права, або там дівчата там вчилися шити і тому подібне. Тобто, а ті, кому дано, як кажуть, там займатися наукою, можливо, або там йти там на викладацькі якісь там професії, задачі, то тобто я вважаю, що треба спрощувати, а не ускладнювати. А з приводу бюджету, то якраз напередодні ввечері я там теж підписав одну з законодавчих ініціатив, яка передбачає там підняти мінімальну зарплату для вчителів на рівні 3 мінімальних зарплат в Україні. Але це, я думаю, що більш декларативний характер буде носити, тому що поки що я не бачу реальних можливостей це забезпечити. Пане Георгію, надважливе питання на порядку денному – це реформа системи освіти. Давайте, зокрема, і про це також поговоримо. Зараз, оскільки дійсно це надважливе питання в контексті того, що наразі от відбувається, і ще складніше робити цю реформу, враховуючи наш час і пандемію коронавірусу, яка, на превеликий жаль, не відступає. Так, ну і реформувати систему освіти від дитсадків до університету. Нова українська школа має запрацювати на усіх рівнях, а не лише у молодших класах. Про таке заявила народний депутат та мама 6 дітей Юлія Клименко в інтерв'ю телеканалу «Рада». На жаль, у нас якби тільки молодша школа де-факто є зараз, ну, такі в стадії реформування. Ні старша школа, ні дитячий садок, туди руки ще не дійшли. І тому воно розриває між школою молодші класи, старшими, молодшими і університетом. Тобто у вас різні якби підходи, різні освіти, в результаті виходить абракадабра. Тому безумовно треба. Я просто, це дуже величезні ресурси, і основне, це дуже величезна кількість вчителів, яких треба наново навчити.
Оксана, ви погоджуєтеся, що все ж таки потрібно, щоб молодша школа, старші університети, вони всі розвивалися лінійно, щоб не було розриву між тим, як дитина, наприклад, вчиться в молодшій школі, потім переходить в старший, в університет, і це абсолютно різні підходи, в тому числі з боку вчителів. Ну, ми 3 роки обговорювали цю реформу, склали плани. Зараз під це написані вже і прийняті закони. І за, ну, треба далі рухатися. Реформована молодша школа. Цього року, 22-го, всі діти абсолютно переходять в 5-й клас нової української школи. Під це є новий державний стандарт. Мають бути перенавчені абсолютно всі вчителі 5-9 класів. Зараз дуже важливо прийняти закони про реформу і почати формувати мережу для старшої профільної школи. Там дуже велику роботу мають зробити місцеві ради, які є засновниками школи. Тут якраз розв'язується оце питання, про яке говорить шановний пан депутат, щоб розділити на профільну школу ліцеї, які будуть готувати дітей здатних, ну, які хочуть вступати в вищі навчальні заклади, відновити професійну освіту, яка буде давати професію майбутню дітям поряд з середньою освітою, готувати їх до ринку праці. Але то неможливо зробити без переходу до 3-річної старшої профільної школи. Бо за 2 роки, як зараз, ну, дати все це, впихнути дитину неможливо. Вони як нафарширована риба, вони просто плавати не можуть. Розумієте, ніби риба просто напхана знаннями, і ця дитина бідолашна закінчує школу нездорова, хвора. 4% тільки дітей не мають порушень постави, шлункових розладів через те, що ці знання вони не можуть не перетрутити, не на практиці, ну, застосувати, тому що вони відірвані від життя. Освіти, але про треба здоров'я, просто так створити Оксана, реально вам, хороші наукові ліцеї і поговоримо, хороші професійні заклади, які їм будуть давати міцну професію, вже прив'язану дякуємо до виробництва. Спасибі. Пані Оксано, ми вам дуже дякуємо. Давайте поговоримо так само про соціальну політику, але трошки в іншому ключі. Зарплата поліцейського зросте. Відповідний законопроєкт вже зареєстрований у Верховній Раді, згідно з яким оклад працівника Нацполіції ставитиме 10 прожиткових мінімумів. Зараз це вже він становить 2481 гривню. Відповідно, зарплата поліцейських буде не нижчою за 24810 гривень. 24 тисячі. Поліпшення грошового забезпечення правоохоронців почнеться вже до кінця січня. Першочергово зарплати зростуть у патрульних, спецпризначенців та поліцейських, які несуть службу в зоні операції об'єднаних сил. Про це повідомив голова Нацполіції Ігор Клименко. Також ми очікуємо наступного підвищення в квітні. Зауважу, керівники Нацполіції структурних та територіальних підрозділів підвищення зарплат не отримають. Зараз з нами на прямому зв'язку Андрій Павловський, експерт із питань соціальної політики. Пане Андрію, вітаємо вас. Наскільки високим ви оцінюєте ось це підвищення зарплат поліцейським до 10 прожиткових мінімумів? Так, це, власне, 24 810 гривень. І причому, як каже голова Нацполіції пан Клименко, що в квітні очікується теж зростання. Ви вважаєте це достатньо зарплатньою, чи, можливо, правоохоронцям, на вашу думку, зарплата має бути більшою? Ну, безумовно, тим, хто, як кажуть самі поліцейські, працює на землі, безпосередньо стикається з людьми, з вуличною злочинністю, їм треба підвищувати заробітну плату, так же, як і працівникам карного розшуку. Але разом з тим може почистити апарат, зможе зменшити кількість бюрократів, що сидять по міністерствам, папірці перекладають там в різних управліннях і так далі, вивчити, наскільки доцільна їхня діяльність і так далі. Да? Тобто це повинна бути двостороння така робота. А разом з іншого боку ми бачимо пріоритети держави і влади, тому що, наприклад, обіцяне підвищення заробітних плат вчителям і військовослужбовцям перенесли на наступний 2023 рік.
А от поліцейським будь-що треба підвищувати. Угу. Я сподіваюся, ми ж не поліцейську державу будуємо, де от поліцейсько-карним органам тільки пріоритет. Пане Андрію, подивіться. Пане Андрію, подивіться на зарплати прокурорів, суддів і так далі. У нас зараз якраз скайп-зв'язком Георгій Мазурашу є. Він як представник «Слуг народу» у парламенті може і якраз говорив про зарплату вчителів. Пане Георгію, ось питання. Перенесене підвищення заробітних плат вчителям. Чому і чи може вона бути, ну, скажімо, рівноцінною, аніж зарплата правоохоронців? Чи, можливо, ви вважаєте, що вона має бути більшою? Ну, як я вже казав, да, що є бажання, є там якісь політичні заяви, а є реалії. І без наявності відповідних бюджетних коштів зрозуміло, що складно говорити там про підвищення тих чи інших зарплат, які майже у всіх там секторах і сферах потребують. Так, ну, наскільки важко в реаліях, наскільки важко в реаліях виставляти пріоритети, пане Георгію? Але пріоритети завжди складно виставляти, тому що ті, які не потрапляють у зону пріоритетності, завжди протестують, так, і там і вимагають визнання саме їх там праці більш пріоритетною. Це складна тема. Зрозуміло, що в цей час, напевно, там безпекові моменти виходять на перший план. І ми мали розмову там, коли спілкувалися із міністром, з його колегами там підлеглими, теж керівниками, обговорювали перспективи підвищення зарплат правоохоронців, то там були десь певні і закладені певні механізми, коли вони самі своєю роботою, скажімо так, підвищивши ефективність роботи, зокрема в боротьбі там проти торгівлі там під акцизними товарами без акцизів і так далі, тобто зможуть піднімати собі фонд заробітної плати. Водночас я погоджуюся з паном Андрієм, що варто десь і зменшувати бюрократичну складову в будь-якій сфері, не лише в правоохоронних органах, тут, можливо, вона і менше, ніж в інших. Тобто, справді, пане Юрію, у нас, ну, продовжуючи вашу тему, так і відповідаючи пану Андрію, дивіться, зарплати вчителів зростуть з січня. Кабмін встановив розмір підвищення посадових окладів працівників у державних і комунальних закладах освіти. І мова йдеться про постанову від 28 грудня 2021 року. Тобто на передостанніх і останніх засіданнях уряду, в принципі, те, що ви, тобто я до того, що ви кажете, що в цьому році не заплановано підвищення, а насправді уряд таки попіклувався і про вчителів, в тому числі, так само, як і про правоохоронців. Тож маємо не заплановано базу нового підвищення. Тобто ми, звісно, що хотіли б, щоб підвищення було суттєвішим, щоб воно почувалося гідно. Пане Андрію, будь ласка, вам слово. Ви не згодні з фактами? Я з фактами згоден, так що не треба маніпулювати, що хтось там з фактами і так далі. Я хотів би сказати, що це ж планове підвищення відбудеться, що затверджено урядом, що яке і так передбачено законами, там зростанням прожиткового мінімуму відповідно пропорційно буде зростати мінімальна заробітна плата, а зростає мінімальна зарплата, всім бюджетникам будуть, в тому числі і вчителям, будуть підвищувати. Але ж обіцяли, ви сказали, що не будуть підвищуватися взагалі. Це так само маніпуляція, як ви кажете. Ну, ще раз прошу, не треба перекручувати. Я сказав, що обіцяне підвищення, яке додатковим є і значно більшим, ніж те, що відбудеться у зв'язку з підвищенням соціальних стандартів, от його саме перенесли на 2023 рік. Ще раз повторити? Не дуже зрозумів, про що мова, але хто що обіцяв, не в курсі. Я точно не обіцяв. Я вважаю, що це якраз реалістично. Я можу нагадати обіцянку пана Зеленського, що кожен вчитель буде отримувати
по 4 тисячі євро. Пам'ятаєте цю передвиборчу обіцянку? Ну, будь ласка, ну, це, ну, ці маніпуляції вже давно не актуальні. Тому, ну, які це була не обіцянка. Це була, пан Андрію, це була відкритий майданчик, обговорювали, там людина просто помилилася. А хто за язик тягнув? І це не було ніяких обіцянок не було. Просто один з залучених фахівців там помилився, і, ну, це ж вже давно все з'ясували. Не варто вже на ці теми маніпулювати. Звісно, що треба піднімати зарплати і вчителям, і правоохоронцям, і іншим працівникам, але треба це робити, базуючись на реаліях, а не просто там. Тому що завжди, знаєте, ви ж маєте великий досвід політичний. Завжди легко, будучи, наприклад, там в опозиції, говорити про те, що треба все підняти, всі соціальні стандарти і так далі. Але коли переходять вже у владу, завжди риторика міняється. Ми першу каденцію у владі, тому ми просто базуємося на реаліях і, не обіцяючи золотих гір, потрішечки там крок за кроком реалізовуємо те, що записано, зокрема, в програмах передвиборчих Зеленського і «Слуги народу». Потрішки, крок за кроком. Я можу додати інформації, панове, зокрема, на 20% підвищуються оклади педагогічним працівникам у закладах шкільної освіти компенсуючого типу, на 25% у спеціальних закладах загальної середньої освіти і на 30% у спеціалізованих будинках дитини для дитячих будинків. Окрім цього, до класне керівництво так само буде доплата. Вчителю першої, четвертої підготовчих класах на 20%, п'ятих-одинадцять класів на 25%. Пане Андрію, взагалі, як оцінюєте реформу освіти, яка от зараз закладена, і обговорюємо ми так само, і безпосередньо саме реформу в їдальнях для дітей, от зараз переглядаються, і знову нове таке меню складається з сучасних продуктів, яке буде цікавіше, можливо, дітям, ну і харчування так само в найкращому випадку покращиться, а можливо і ні, як оцінюєте ви? Ну, ви знаєте, правильність кожної реформи повіряється практикою її застосування. От давайте подивимося з тим же реформою харчування, освіти певний час, потім будемо давати об'єктивну оцінку. Єдине, що я сподіваюся, що в результаті реформування не втратиться рівний доступ дітей до якісної освіти, незалежно від матеріального стану їхніх батьків, незалежно від місця проживання. Ми ж розуміємо, що в сільській місцевості якість освіти значно нижча, ніж в великих містах. От це об'єктивний факт. Ми це розуміємо, тому що немає вчителів іноземних мов. Іноді один вчитель суміщає декілька предметів, викладає одночасно і так далі, хоча це є непрофільні для нього предмети. От на це треба звернути увагу. Пане Андрію, а з чим ви це пов'язуєте? Саме з тим, що оклад маленький, чим молодь не хоче йти саме до педагогічних вузів? З чим ви от пов'язуєте те, що дійсно не вистачає вчителів в сільській місцевості? Можливо, треба якось покращувати клімат в селі? Престижність вчительської професії. Так. Ну, що б ми не робили, клімат ми навряд чи покращимо. Це від Господа Бога треба звертатись щодо клімату і теплої зими. Да? А от, інвестиційний клімат, пане Андрію. Ну, добре, хай інвестиційний. От, а при чому тут інвестиційний клімат до школи, коли вона бюджетна установа і фінансується? Ні, щоб молоді було чого там залишатися. Пане Андрію, ми зрозуміли вашу позицію. Дякуємо за ваш час. Андрій Павлоцький, експерт з питань соціальної політики, був з нами на зв'язку. Ну, а ми ще додамо на сам кінець інформації. В «Слузі народу» назвали 5 важливих законів, які цьогоріч має ухвалити Верховна Рада. За словами народного депутата Віталія Безгіна, нововведення мають стосуватися змін до Конституції у частині децентралізації, створення місцевих державних адміністрацій, ухвалення засад регіональної політики, забезпечення прозорості місцевого самоврядування, а також унеможливлення дискримінації селищ у питанні залучення коштів. Зростання економіки цього року буде за рахунок детінізації та інвестицій. Завдяки цьому буде можливість підняти соціальні виплати, мінімальну зарплату та пенсії. Про це в ефірі каналу «Рада» заявив Данило Гетманцев, народний депутат України, фракція «Слуга народу».
Ми розраховуємо на зростання економіки. Ми розраховуємо на зростання економіки і в зв'язку з детінізацією. Ми розраховуємо на зростання економіки планованими, майже 4% плануємо наступного року зростання. І також ми вкладаємо дуже багато і державних інвестицій, і програм з підтримки економіки, аби вона зростала. І соціальна сфера буде зростати і бізнес. Ну, отже, ми маємо пріоритети для Верховної Ради, для слуг народу, як монобільшості. 5 важливих законів має ухвалити Верховна Рада цьогоріч. Зокрема, тут і маємо законопроект про місцевий референдум. Це і спікер Руслан Стефанчук озвучував їх. Низка законопроєктів про народовладдя, завершити реформу, містобудування, децентралізація. Буквально по хвилині, панове, навіть менше, пане Георгію, ваші оцінки планів на 2022 рік. Ви би що поставили на перше місце, з чим потрібно завершувати? І, пане Михайло, те саме питання вам. Пане Георгію, давайте, будь ласка, з вас. Віталій назвав швидше ті законопроекти, які він вважає пріоритетними, тому що він працює в цьому напрямку децентралізації. І я, звісно, що підтримую колегу в тому, що треба нарешті все розкласти по поличках якісно і з місцевим самоврядуванням теж розібратися, щоб все працювало, вся система в цілому збалансована. І від цього теж залежить, до речі, той клімат, про який йшлося раніше. Зрозуміло було про що, про те, щоб були інфраструктурні зміни позитивні, що привабило би і молодь залишатися в селі і не лише в школах працювати, а мати так, інші робочі місця. Дякуємо, Георгій. Є інші пріоритети фізкультурного здоров'я, але на це вже часу немає. Дякуємо, зафіксували, пане Михайло. Заключне слово, 15 коротко дуже. Секунд. Якщо надзвичайно стисло, то це виконання, якщо в зовнішньополітичній сфері, це виконання стратегії зовнішньополітичної діяльності, в принципі, вона є. Це європейська, євроатлантична інтеграція, це реалізація оновленої хартії стратегічного партнерства з Сполученими Штатами, що надзвичайно важливо, і, безумовно, продовження Кримської платформи, як одної із міжнародних платформ, яка, до речі, разом з асоційованим тріо, із турецькою квадрігою, із Люблінським трикутником. Це важливі інструменти, які просувають українські інтереси в мірі. Дякуємо вам. Дякуємо Михайлу Пашкову, експерту з міжнародних питань. Він був гостем нашої студії в Кабінеті міністрів. Оксані Макаренко, співавторці концепції НУШ, дякуємо, вона була гостею наших колег у Верховній Раді. Георгію Мазурашу також дякуємо, слузі народу, він був з нами скайп-зв'язком до кінця. Зараз вже Дарина Філоненко готова розповідати останні новини. Дарино, привіт, раді тебе бачити. А колеги, вітаю, що ж дійсно чергова добірка новин вже готова. Я буду рада розповісти телеглядачам оновленого каналу «Рада», що нового сталося в Україні та світі. Ми починаємо за мить.